Ігор Журба, житель Миколаївщини, до обласного центру приїхав, аби придбати ліки. Говорить, часткове обмеження пільгового проїзду – це неприємно, але у нинішній ситуації потрібно ставитись до нього з розумінням. Ми є люди, у кожної людини є свої потреби, є труднощі. Люди різного віку, різного достатку, скажімо так. Я думаю, що це буде накладно і непросто. З однієї сторони, я розумію керівництво, але ж з другої сторони, ми повинні теж бути які більш, скажімо, відповідальними і мати таке розуміння, що це не просто чиясь забаганка, скажімо так, а це дійсно сьогодні серйозна ситуація, яка требує і від керівництва, і від нас, і самодисципліни, і поваги, і розуміння, скажімо так. Іншої думки Микола Шуляк. Під час карантину чоловік продовжує працювати. Аби дістатися місця роботи, здійснює кілька пересадок. Зазвичай у громадському транспорті використовує посвідчення пільговика. Каже, особисто для нього обмеження спричинить чималі витрати, бо його графік співпадає з часом, коли право на безкоштовний проїзд не діятиме. Прийди, платити за проїзд прийди. Ну а що робити? Вони ж не думають про людей. Я цього не розумію. Не сильно. Я цього не підтримую. Щодня вулицями Миколаєва курсують 46 трамваїв та 49 тролейбусів. Майже весь рухомий склад Миколаївелектротрансу, за винятком машин, які зараз ремонтують. Прес-секретар комунального підприємства Юрій Христенко говорить, рішення про часткове обмеження матиме як негативні, так і позитивні наслідки. На підприємство це вже впливає, тобто, як ми розуміємо, вже не так багато пасажирів, наш прибуток з продажу квитків значно впав. Проте трішки зменшилися затрати на електроенергію, тому що тролейбуси курсують майже без зупинок, а кожна зупинка та рух зупинки – це додаткові затрати електроенергії. Рішення про введення часових квот для пільгових категорій населення 20 березня прийняли члени виконавчого комітету у телефонному режимі. Ми розуміємо, що це непопулярний захід. Деякі члени виконкому проголосували проти, деякі утрималися, але на сьогодні це необхідний захід. Враховуючи перебіг подій, у нас найвразливіша категорія, яка схильна до хвороби, так званого коронавірусу, це в основному люди старшого віку. Тому було прийнято рішення, по-перше, обмежити проїзд пільгові категорії. А у нас найбільша пільгова категорія – це саме пенсіонери. Як я вже сказав, це вимушений захід. Перш за все, щоб вберегти більшу частину наших пільговиків, літніх людей. І друге, це щоб дати можливість працівникам і службовцям, котрі продовжують виконувати свої функції на роботі, діставатися роботи. Часткове обмеження триватиме протягом усього карантинного періоду, тобто щонайменше до 3 квітня. Володимир Степанов, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.